Пані Зоя втратила сина Олександра на війні. Розповідає, з перших днів повномасштабної він пішов на захист країни. Їй про це не повідомив. Тож жінка не знала, де саме той служить. А 3 січня чоловік надіслав своє останнє повідомлення. Доброго ранку, мамо. Мирного неба. Аж 9 числа подзвонили з воєнкомату і сказали, ваш син загинув. В Солідарі. Кажу, як він був з Умані, попав туди. Вони кажуть, він був розвідник, навідник на нулю. Він мене охороняв, щоб я не знала цього. Їх ждуни здали. Росія забрала життя і Олександра, чоловіка Оксани. Захисник воював на Харківщині, Луганщині. У селі Стельмахівка 8 годин вів бій з ворогом. Там і поліг. Жінка каже, коли дізналася про втрату. Там кричали всі. Дуже важко. Ми з ним з самого дитинства. Це моє кохання всього життя. От тут воно сидить, і я не можу з цим нічого зробити. Тут він і залишиться назавжди. А от брат-близнючок Любові та Надії ще з 2014-го воював на Донеччині. Боронити Україну від навали росіян пішов і у 22-му. Загинув у селі Нескучне, що на Донеччині, від кулі снайпера. І папа не виходив на зв'язок, і тільки вночі він приїхав і підтвердив, що да, дійсно Сергія вбили. Надін чоловік його виніс з поля бою. Як тільки чуємо його ім'я, плачемо. Без брата Артура лишилася і Ганна. З ним жінка була не розлий вода. Півтора року 22-річний хлопець вважався безвісти зниклим. Потім підтвердили, він загинув. За місяць після його поховання своє життя на фронті поклав і батько Олег. Поки ти не побачиш, ти не повіриш. А коли подзвонили про батька, сказали, була злість, розпач, не знаю, все докупи. І таких історій безліч. Саме тому до Дня захисників та захисниць України дніпряни створили алею пам'яті. На ній представили понад 70 фото загиблих і безвісти зниклих героїв. Ми організували цю алею пам'яті для того, щоб люди знали, відчували, якою ціною то все дається їм жити, спокійно спати. Кожного полеглого воїна вшанували хвилиною мовчання, лунав гімн України. Побратими підіймали стяг над алеєю, а діти виступали з номерами, де висвітлили усі злочини Російської Федерації. Хлопці йшли за Україну, за родину, за дітей. Аймін Арнаут, Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».